Duc prea pentru tubă, te-i hoznea? Duc soldat de te-i hoznea? Liniște uitam, prea pentru tubă. Давайте ще варяги, які на смісі, все. Дюк, з їхньої бази один штемп десь. З їхньої бази йде один штемп по дорозі. Дюк, якщо Майк, як вернись сюди? У мене тут Оскар ззаді. Дюк, тут Оскар є. Отут він десь тут прямо. У мене просто вже акум на ісході. Обережно. То був вже прямо на проході.
то був один Оскар. Я не знаю, де він дівся. А? Не знаю, може то Оскар був.